Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Дочка відомої телеведучої та актриси Олени Кравець. Марія поділилася історіями про сюрпризи, які для неї готували батьки. Одним з найпопулярніших подарунків виявилися навушники, що були особливо цінні для Марії, яка професійно займається танцями. Цей подарунок став для неї справжнім скарбом. А серед найважливіших нематеріальних подарунків, дівчина відзначила подорожі та організовано та оплачену батьками вечірку на її день народження. Дні подарунок від батьків навушники, які я дуже хотіла. Це з матеріальних. Вони змінили моє сприяття звуку, а я з ними працюю і живу, танцюю. Я сприймаю за подарунок подорожі. Батьки оплачували мені вечірку, і мама допомагала з організацією, щоб була гарна їжа і декор. Це знакова вечірка. Було дуже круто. Ще подорожі з друзями, Америка, зізналася Марія в подкасті з мамою. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментарі. Олена Кравець також розповіла про подарунки, які їй робила донька. Яскравіше в пам'яті вона залишила білі чоботи, що були подаровані їй на новий рік. Чуботи білі це вже було так по-дорослому, тому що мені завжди хочеться бути в тренді і носити не щось старомодне. Тому коли ти мені подарувала це, то була певна гарантія, що це сучасно. І по друге, вони мені підходили під багато речей. Нагадаємо, недавно кравець ніжно привітала доньку Машу з 21-м днем народження і опублікувала їх архівні фото, на яких вразила схожістю з днем народження. Моє пташечко, не втрачай своє світло, бо в цей день воно особливо. Потрібне, люблю безмежно. Дякую, що обрала мене. Написала зіркова мама. Тим часом Марія зауважила, що вже два роки вона вважає неприйнятним святкувати свій день народження, який збігається з датою початку повномасштабної війни. Тому цього року вона попросила друзів та прихильників зробити особливий подарунок, зібрати кошти на потреби третьої штурмової. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм та Тікток. Почуємось.